Назарію Добровольському із селища Олександрівка усього 25 років. Він має гарні здібності до програмування, добру вдачу і багато мрій. Але життя молодого хлопця під загрозою. У березні у нього діагностували пухлину головного мозку. І хлопець потребує термінової операції. 14 березня діагностували пухлину головного мозку. Її діагностували в Кіровограді. І ще ми діагностувалися та лікувалися в інституті Рамаданова, в інституті інфекційних захворювань нервової системи також у місті Києві. Пухлина має великі розміри та розташована у нетиповому місці, тому українські лікарі не беруться до лікування. У нас в Україні гаманош, це радіаційне облучення пухлини, бере пухлину до 3 см, у нього 4-6 см. Розміщена в такому місці, що тут навіть в Україні не взяли біопсію, тому що це небезпечно для здоров'я. Ми не готові в Україні рятувати такі хвори. Рідні Назарія зверталися у провідні клініки по всьому світу. Згодився допомогти професор медицини із Туреччини Мурат Імер. Він може прооперувати Назарія. Вартість стандартної операції з видалення пухлини та лікування складає 23 тисячі доларів. Родина Добровольських не має таких коштів. У березні гроші знадобилися на операцію батька Назарія. І хоча хлопець вже тоді відчував себе погано, але мовчав, бо хворів батько. Він взагалі дуже мовчаливий, він не признавався. Аж поки я сама побачила, що в нього рвота, спонтанна рвота, і п'є обезболюючи, всі дома повипивав. Тоді вже, звісно, я повезла його в Кіровоград. І 14 березня у нас в Кіровограді в онкоцентрі зробили томографію звичайну. Тоді вийшли, попросили, щоб ввести контраст, тому що знайшли пухлину. Зараз Назарія відпустили на стаціонарне лікування додому. Почувається хлопець погано, його не полишають слабкість та постійні болі. Єдина надія хлопця – на турецьких лікарів. Тому родина Назарія просить усіх небайдужих допомогти. Завдяки людям і волонтерам, які нам допомагають, ми вже зібрали 1700, але цього дуже мало. Час іде проти нас. Перерахувати кошти на операцію можна у гривні на рахунок сестри Назарія Софії, який ви бачите на екрані. А також відкриті рахунки гривневі та валютні на ім'я мами Віри. Сім'я Добровольських вдячна за кожну гривню, яка може стати шансом на життя Назарію. Цей лікар з Стамбула, як і нейрохірург і професор, які визвалися прооперувати Назарія, вони врятували життя вже не одного українця. Тому що люди думають, прошу, якщо хто може, кожна гривня зараз дуже цінна. Врятуйте мого сина. Ціна життя мого сина – 23 тисячі доларів.